Сумах до Дня Героїв Небесної Сотні вшанували загиблого на Майдані сумчанина. Вчителі української мови та літератури у Сумах змагались у знанні нових правил правопису. Чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні стартував у палаці студентського спорту Сумського державного університету. Мої вітання на Суспільному, випуск новин про те, як минув цей день, далі у репортажах моїх колег. Був опорою, надією та радником. Такими словами сьогодні згадував Сергій Братушка свого сина Олексія. Чоловік загинув на столичному Майдані у 2014 році. Це сталося саме 20 лютого. Кульове поранення від снайпера Олексій отримав на вулиці Інститутській. Поховали чоловіка 24 лютого у Сумах на центральному цвинтарі. Заходи вшанування пам'яті всіх загиблих у День Героїв Небесної Сотні та полеглих на Сході розпочались саме звідси. 6 років пройшло, з одної сторони, вроді вже ж повинен успокоїтися, а з другої сторони, кожен день він зі мною, кожен день в голові, кожен день в мислях. Тому що він був для мене опора, надіжда, совєтчик, навіть партнер по бізнесу. І все це в одну секунду було потеряно. Олексій був дуже таким, дуже добрим був чоловіком. Він, ну, дитиною, я знаю, по школі ще його, завжди він справедливий був. І в його, ну, завжди така патріотична була нота, завжди він був настроєний на те, щоб країна, Україна процвітала. Коли ще була помаранчева революція, він був там. Коли стала Революція Гідності, він, звісно, вострий не став. Після у сквері Героїв Небесної Сотні відбувся мітинг реквієм. Пам'ятника, який би сине жай ти вам пробуде, сине жаль ти вам пробуде. Ця дата взагалі змінила в моєму житті і в житті моєї родини взагалі все. Я не можу сказати однозначно, що це дата, але ця подія, яка взагалі показала, на що здатен наш народ. Я пишаюсь тим, що представники нашого народу вміють і можуть. І велика для мене це скорботна дата. Прийшла сюди, щоб вшанувати пам'ять погибших. У мене сусід Реута Андрій, він вчився в паралельному класі з моїм сином. І братушка був теж в паралельному класі з моєю дочкою, 75-го року народження. Я їх не пам'ятаю, як однокласників моїх дітей. Час плине, а пам'ять залишається. Так називається фотовиставка, що відкрилась до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні у Лебединському художньому музеї. 20 репортажних світлин до 20 лютого. Сергій Усенко – відеооператор з Лебедина. Разом із сином Олександром, автором світлин, їздили на Київський Майдан. Старший знімав відео, молодший фотографував. Олександр не зміг приїхати на відкриття своєї виставки через роботу. До Нового року ми були ще на Майдані, тоді ще було мирно, тоді ще був на Майдані багато було людей. До Нового року ми пару разів їздили, і потім так вийшло, що поїхали вже після того, як вже був розстріл, получився на Майдані. Ми попали спочатку в один мір, який називається Межигір'я, через півгодини попали на Майдан, де було, звісно, страшно ходити, знімати це все, фотографувати, в страшному смислі на душі больно було, тому що таких кілометрових дорожок із світів живих ми не бачили ніколи. Це тільки частина фотографій Олександра Усенка, які представлені в експозиції, говорить головний зберігач фондів музею Тетяна Химич. А потім він сам до нас прийшов, його за душу взяло саме ці події і запропонував нам подарувати такі роботи. В нас більше їх. Це такі ми вибрали більше, які там з Лебедином у нас, лебединці наші ж сфотографовані. А третього формату ще робіт 6-7, це до 30, ну і менші є роботи десь
ще 20-25. Цих також достатньо, щоб побачили люди, що відбувалося саме на Майдані. Люди, які загинули, ми завжди, я вважаю, повинні пам'ятати, не забувати про це, про ці страшні події. Це наша історія, яка буде написана в підручниках. На двох фото – однокласники Катерини Калити. Я знаю Настю Андрієву і Сережу Андрієва. Ми з ними навчалися в музичній школі. Зараз Настя навчається в нашій школі в 7 класі, а її брату Сергію 18 років. Вона дуже хорошо грає, талановита дівчинка. Я її добре знаю. Вона грає Шопена. Ми в одного викладача були в музичній школі. Привела на виставку дітей вчителька історії Альона Шевченко. Говорить, сама була на Майдані ще студенткою. Ми були після цих подій. І, звичайно, що найбільше, що запам'яталося, це те, коли ми йшли. І потік квітів, свічок, він ніколи не зникав, він нікуди не дівався. І студенти досить так жваво підхопили прагнення заспівати гімн на Майдані. Це було зовсім по-іншому сприймався наш гімн, і слова «Слава Україні! Героям слава!» вони зазвучали не просто як із шпальт газетів, як звичайне привітання, а це було дійсно поклик душі з кожного з студентів. Лебединська бібліотека презентувала виставку книжок, присвячених тим подіям. Коли розпочався цей Майдан, я дуже важко його перенесла. Я дивилася тільки новини. Коли я дивлюся на ці фотографії, в мене мурашки по шкірі і в мене зразу сльози на очі, тому що я це, ну як, прожила. Експозиція працюватиме до 5 березня. Ігор Стрільцов, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Сумщина. 6 років тому, також у четвер, 20 лютого 2014-го, учасники Київського Євромайдану, незважаючи на обстріл з боку силовиків і загибель протестувальників, перейшли у контрнаступ. Це був переломний момент Революції Гідності. Того ж вечора Верховною Радою була прийнята постанова про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. У ніч з 21 на 22 лютого тодішній президент Янукович втік із країни. Відсьогодні комунальний маршрут номер 65, який у Сумах їздив за маршрутом аеропорт-автовокзал, припинив свою роботу. Про це сказав директор електроавтотрансу Віталій Однорог. Причина – нестача автобусів. Це був один з найкращих маршрутів, 18-й рік, початок 19-го року, поки працювало там 4 транспортних засоби. Але в зв'язку з нехваткою автобусів та потребою містян, а ми перше за все навіть піклуватися про потреби, на більш удалені місця, там Добровольне, Косовщина, там, де нема комунального транспорту, нашого соціального перевізника. Тому і відкриття нових маршрутів по цим напрямкам, то було прийнято рішення щодо забезпечення більш важливих маршрутів для наших мешканців на оказання цієї послуги. А 1-2 автобуси на цьому маршруті, вони вже почали себе не оправдовувати. Якщо нам в цьому році буде можливість закупити техніку, то ми обов'язково будемо участвувати в конкурсі щодо забезпечення цього маршруту. Маршрут номер 65 запустили у 2017-му. Він частково дублював маршрут тролейбусів номер 5 та 10А. І час від часу у мережі сумчани викладали ось такі відео. Ми поцікавились думкою у аналітика транспортного сайту Андрія Васіна та екс-голови громадської транспортної комісії Володимира Ведмєдєва щодо необхідності запровадження такого маршруту та його закриття. Цей 65-й автобусний маршрут був не потрібний, оскільки він більшу частину дублюється з тролейбусним маршрутом номер 5, що абсолютно є невигідним для комунального підприємства, оскільки є більш інші маршрути. Навіть наш пропонований варіант був більш вигіднішим для комунального підприємства, оскільки приватний перевізник на маршруті аеропорт 12 мікрорайон не справлявся з потоком. Тому ми пропонували туди направити автобусні маршрути. Ізначально нам говорилось, що спочатку нам говорили, маршрут цей потрібен. На ньому, як говорив транспортний відділ, є стабільний великий пасажиропотік. І вже рік він у примарному стані.
З таких же причин можна закрити ще 3 автобусних маршрути, таких само малорентабельних чи рентабельних. Аргументи можна знайти будь-які. Є можливість як мінімум одним, але, звичайно, краще обслуговувати 2 автобусами, щоб людина не чекала. Тобто нічого іншого, окрім особистого волюнтаризму і самодурства, у цьому рішенні немає. Перш ніж запускати маршрути, треба забезпечити існуючі маршрути інтервалом руху не більше 15 хвилин, і як тільки забезпечимо ми ці маршрути, можемо переходити до відкриття інших. 15 хвилин інтервалу, тільки потім ми можемо переходити до відкриття нових маршрутів. За словами Віталія Однорога, наразі справних на підприємстві 24 автобуси. В останні 4 автобуси придбавали у 2018-му. Тоді з міського бюджету на їх закупівлю витратили 8 мільйонів 420 тисяч гривень. Торік у бюджет закладали 5 мільйонів гривень на нові автобуси, але через заперечення Антимонопольного комітету щодо монополізації ринку перевезень депутати перенаправили ці гроші на погашення боргів водоканалу. У бюджеті цього року на закупівлю автобусів для Сум грошей немає. Газ у 2 сумських гуртожитках поки не відключатимуть. Йдеться про адреси проспект Курський, 125 та 133. Чекатимуть на роз'яснення від Національної комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Так вирішили на нараді в облдержадміністрації. На неї прийшли мешканці гуртожитків, представники регулятора, Антимонопольного комітету та газовики. За словами Костянтина Безносохіна, позиція Нацкомісії з енергетики та комунальних послуг, люди не можуть укласти індивідуальні договори із Сумгазом, бо не є побутовими споживачами. У даній ситуації, яка існує фактично, це повинно бути постачання через обслуговуючу організацію. Директор комунального підприємства «Сумижилкомсервіс» Богдан Здєльник, управитель одного з гуртожитків, каже, постачання газу не входить до послуги з управління. Намірів у підприємства продовжити цей договір немає, тому що підприємством діючий тариф не передбачав поставку газу. У мене підстав включити газ в тариф немає. Ось в чому питання. От в чому нова йшла мова стосовно того, що існують інші гуртожитки, і по іншим гуртожиткам існують індивідуальні договори по газопостачанню і розподілу. Будь ласка, надайте нам зазначений перелік. Ми звернемося в свою чергу із перехресною перевіркою до ПАТ «Сумигаз» і ТОВ «Сумигазбуд». За словами директора «Сумигазу» Дениса Черненка, договори на постачання газу до цих гуртожитків немає з 1 січня 2019 року, коли у Сумах почали працювати управителі будинків. Мети відключити споживачів від газу немає. Є ціль узаконити відносини. Наша думка – законна дія, договір з юридичною особою. Є укладені договори з управителями, а там, де індивідуальні – це договори, які були укладені давно, ще за старого законодавства. За інформацією Департаменту інфраструктури, у Сумах всього 83 гуртожитки. З них 23 належать громадським об'єднанням, 60 мають управителів. Ось цей розташований на вулиці Шишкарівська, 11. У ньому проживає близько 90 сімей. На другому поверсі одного з під'їздів 16 кімнат. Загальною кухнею користуються усі. Рахунки за газ кожна кімната сплачує окремо. Сплачуємо за тими ж договорами. Договори не переукладав ніхто. Виходить на одну людину 31 гривня з копійками. Якщо у кімнаті живе більше людей, помножується. Ми користуємося і все. Один із останніх договорів, який знайшла мешканка, укладений з Сумигазом у 2006 році. Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Через відсутність у 2 гуртожитках договорів із Сумигазом за спожитий газ вони заборгували 270 тисяч гривень. Вчителі української мови та літератури у Сумах змагались у знанні нових правил правопису. Напередодні Дня рідної мови, який щороку відзначають 21 лютого, близько 160 вчителів зібрались у сумській школі номер 2, аби обговорити зміни до українського правопису та запозичити досвіду у колег. Розпочали захід під назвою «Мова» стосується кожного із виступів театрального гуртка школи номер 12. Це кохання, це краса! Вона граматичною помилкою у віршах твоїх була.
Такі виступи допомагають дітям у навчанні, говорить керівниця гуртка Наталія Омельченко. Коли ми готували цю п'єску, ми розбирали деякі правила, діти приходили, вони задавали питання, що «А Наталія Миколаївна, ми там кажемо про те, а якщо оце…» Ну, тобто були питання, ми їх обговорювали. Тему ми обрали в тому році, тому що діти попідростали, взагалі то була спочатку тема кохання, а потім вже ми знайшли такий вірш, який говорив про те, що кохання, воно, ну, щоб не заважало кохання, мова, щоб не заважала коханню. 10 спікерів протягом 2 годин, використовуючи різні методи навчання, представляли кожен свою тему – нововведень до українського правопису. В зв'язку з тим, що підручники старі, доводиться, ну, деякі, звичайно, матеріали роздруковувати, деякі, оскільки в мене є можливість працювати з проєктором, приносити у картках, в асоціаціях, в якихось таких цікавих моментах, які сприймаються учнями легко, іноді доводячи, скажімо так, деякі слова до абсурду, бо так запам'ятовуються краще. Насправді те, що було найскладнішим у правописі, найскладнішим і залишилося, тому що це був правопис складних слів. З дефісом, без дефісу, разом, окремо. Це було складно і складно є. Просто деякі моменти спростилися, і в цьому вже великий плюс. Вчителі обговорювали нові норми, висловлюючи свою думку про зміни у правописі. До змін ми були готові. Єдине, в чому викликає труднощі, це розібратися з усіма нюансами. Треба було змінювати, тому що Україна жила за правописом 1990 року, який був тимчасовий, тому на часі потрібні були зміни для того, щоб і відродити традиції правопису 1928 року і внести зміни відповідно до тих нових слів і понять, які з'являються в українській мові. Тому що поняття є, а як правильно писати, формулювання немає. У підсумку заходу вчителі пройшли тестування на знання оновлених правил, краще отримали подарунок посібник нової редакції українського правопису. Катерина Гладенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. Чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні стартував у Палаці студентського спорту Сумського державного університету. На доріжках та в секторах палацу змагатимуться спортсмени з 24 регіонів України, а також з Туреччини та Киргизстану. Команду Сумської області представлятимуть 59 легкоатлетів. Це вже ми приймаємо 5 змагання з початку року на нашій арені легкоатлетичній. Вже практично це кульмінація, пік цього сезону зимового. Це дорослий чемпіонат наш України. Приїхало для участі у нас 489 учасників із 24 регіонів нашої країни. Компанію українським атлетам складатимуть на турнірі 3 спортсмени з Киргизстану та 21 з Туреччини. Команду Сумської області представлятимуть 59 атлетів. Ми маємо надію на штовхання ядра, на 400 метрів, на естафетний біг, на бар'єри. Тобто надій багато. Маю надію, що все нас вдасться. На Ігоря Мосієнка, на Олександра Погорілка, це 400 метрів, він молодий наш атлет. На Оксану Шкурат, це 60 метрів з бар'єрами. Та естафетні команди, як і чоловіча, так і жіноча має. Хоча чоловіча в нас сильніше. На цікаву боротьбу у секторі штовхання ядра розраховує і тренер збірної України з метань Максим Островський. Перед цим пройшов командний чемпіонат України і себе проявив Ігор Мусієнко, і також він штовхнув в Турції на 2 стартах. І зараз на цьому старті, це зимовий чемпіонат, ну, відбудеться така інтрига, хто відбереться на Кубок Європи з метань в Португалії. Ігор Мусієнко завжди був лідером, але з прошлого року у нас з'явився ще один такий спортсмен, як одесит, він сам з Вінниці, це Роман Кокошка. І я думаю, що тут буде запекла боротьба і конкуренція. Триватиме чемпіонат України у приміщенні 3 дні. Завершиться він 22 лютого естафетними забігами 4 по 400 метрів. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Це було останнє повідомлення. Бажаю гарного вечірнього відпочинку і на все добре.